Ну і насамкінець зворушлива історія з Колумбії. Там собака всиновив мавпеня. Воно кілька місяців тому осиротіло, одразу після народження. Полісмени забрали мавпеня з лісу і віддали на відгодовування собаці, яка втратила дитинчат. Тепер їх намагаються розлучити, щоб відпустити примата в дике довкілля. Утім, щойно до пари наближаються доглядачі, мавпеня стає агресивним. Ветеринари ж застерігають, воно може не вижити в лісі, бо змалечку не спілкувалося з представниками свого виду.